Я на ней пропрацював 25 років. 10 соток. 10 соток. Я їх садив в сад і все. Дальше не брав, хоча давав. Ну для чого мені, як я мав її. А зараз у мене її відбирають. Бачите? Де земля? В кінці Сагайдачного. В місті. А хто відбирає? Хто відбирає? То треба знати, хто відбирає. Хто не дає, то і відбирає. Як вас звати? Петренко Борис Іванович. 67 років. Я говорю, стаж 62 роки. А от така від мене відбирає. І депутати голосують за 5 соток. А мені 10. У мене там постройка є, все це. Я вже додому пішов, потім думаю, а куди далі йти? Я вирішив, поки ви тут не закінчив, попросити вас. Це нікуди діло не годиться. Дякую вам, пробачте. Ну, подумайте самі, ви будете пенсіонерами. О, ну якщо у вас є земля, в мене є, говорю, в мене нема клаптика навіть, а є діти, внуки і правнуки. Щось я должен оставити їм.